Привіт всім. Приїхав я вечором з роботи. Завтра в Тані день народження. Завтра 30 число, сьогодні у нас 29. Що? Артуха зустрів мене так радосно. І заїхав я з Венегородці, я такий, Таня каже, треба заїхати. Ну що ти хочеш? Заїхати, обнімається. Заїхати у магазин, такий цукерія є. Він вже відкритий давно, 2 роки, по-моєму. І заказала Таня торта, невеличкого такого торта. Зараз покажу. Ну, кіло 200 чи що. Отакий торт. Зараз на світ винесу. Я не знаю, як називається. І Таня, хазяйка магазина, де твій подарок? А, о. Каже, типу, а це Танюші подарочок. Я заніс, Тані ж не показував, що за подарок. Потім показав Таня. Таня така, о. Короче, до чаю набор. Коробка. Набор. Кружка і чай. Так що завтра там будемо чай пити вже з нової. Ну, ти будеш знову пити кружки, а ми будемо пити чай той, що є. Чай 3 слона. Да. Маленький, приємний подарунок. Я кружка така, дебела. Здоровайся. Всім привіт. Хто дебелий? А, кружка. Та й ми не маленькі. А сьогодні ж ще була посилка була з Іспанії. Ну, це потім. Там семена. Тюльпани, короче, якісь гарні квіти. І там такий рушничок. І вчора мені ще квіти теж прислали. І вчора я вже посадила. А де вона та посилка? В коробці. Вже треба до цього, до вересня потім посажаємо. Короче, квіти будуть. Вона мене вже цими цвітами задовбала, тому що садить то там, то там Наташа дала пітуні, той дав те, той дав те. Ну, воно потім як цвіте, то на душі я ж наче. Ну, хорошо. Так. Я колись приїхав. Ночі з роботи, ну як, ночі утром. А Таня каже, пішли щось покажу. А ми з фонариком ходили до квочки, бо курчат підсипали. Ну як вона вже яйця висиділа, підсипали курчат. Каже, пішли щось покажу. Ну кажу, пішли. Вона повела мене на город. А я не дивився, поливали, так кабачки і все остання. Потім каже, диви. У натурі кабачки мені геть вигнали такі. І цвіту нагнали, почти те по пояс, блін, такі здорові є. Каже, на день народження якраз будуть кабачки. Все, гарні. Ого, тут уже такий, що капець. Тут теж. І тут. Вообще. І тут такі гарні. А огірки цих от якісь слабі. Капуста, молода капуста. Зараз покажу, яка красива. Така вже здорова головка. І тут, і там на краю. Тільки що ходив, думаю, накупаю молодої картошки. Не накопав. Єсть. Це я помив, що чистить мені. От вийшла наша іменинниця. Ну, вона, звісно, не на марафеті, але... Скільки ти сьогодні ручків? Тяжко казати. 33. Ладно, ми зараз йдемо, я рибу заберу. Пошли. Нормально. Есть кушки. Я кущи клубник. Ой, клубники. Фу, клубники. Есть клубники. Картошки такі хороші. А є так, ще не зав'язалась повністю. Мабуть, сорта різні. А жовта вона ж більше. Кому треба песик? А нас більше. Можу привезти з Вінегородки. Дивіться, який. Привіт, привіт, зайчик. Зараз буде їсти. Це в жулі один остався. Один привела. Всього лиш на всього один. Дивись, Тань, іди дивись, яка риба. Не наступи. Сюди йди, сюди. Да, туди. Я ж туди йду. Як тобі? Жалко, хек. Один хек упав, я зараз підніму його. Короче, кажу, ну і нафіг, я зараз став жарити ці. Для мені? Та ні, закрий двері. Кабачки,
бо поздравили на городі, це ж, і почав поставив жарить. Весь мокрий, як я сочувствую женському труду. Це капець. А я порізав ще їх так на мілку, а Таня каже, наш ти так на мілку порізав, вони ж цей вжаряться. Да, вони вжарились. І тепер я порізав на грубо. Короче, пролетіло Тані на день народження. Я в той день думав доснімати, викинути, але ми щось так. Я не пам'ятаю, що. Короче, Артур трохи почав капризничати, і я щось гупрошку закинув, поставив, я не пам'ятаю де. А це сьогодні знайшов. Сьогодні я вихідний. Фух. Став по мілочі такого поробив вдома, що там викосив трохи. Зараз диски шліфую, бо треба буде резину надіти на колесо. Капець, яке воно все таке. Обшліфовую, потім візьму його, погрунтую і покрасю. Ще залишилось один зробити. Взяв два колеса, ті, що старі були. Сняв їх, сфоткав, виставив, думаю, може комусь треба буде так на докатку. Отдати чисто, щоб на солярку було щось. Вони, в принципі, нормальні, але є тріснутий. Коротше, проблеми по корду є. Зробив такого сьогодні з утра козла. Я не знаю, як, кого він називається. Оця штука, що ставити дрова пилять. Це у нас вже один є. У нас є, а це я зробив тітірі віддамо, бо, щоб вони пиляли собі. А пече так, що капець. Дуже жарко. Я все роботаю на сонці, ну як на сонці, трохи наче заникався в холодок, але геть парить. Що ти такий взгляд зляканий? Ладно, тут свої діла. Дошліфував я колеса. Капець. Фух, в такій жарі працювати, це невозможно. Десь я бачив табличку, що коли жара, скільки можна при определеній температурі знаходиться на під сонцем. Щось там, якщо, короче, свише 28 і вище, там взагалі час падає щось 4 часа, не більше. Нічого, зараз трохи остину. Поп'ю квас остину. Йдемо зараз обірвати смородину. Я кажу, червона смородина, я на неї кажу порічки. А Таня, а як ти кажеш? Червона смородина. Червона смородина. От, дивіться. Я опять сижу, непонятно, ти там щось знімаєш. Я на неї кажу порічки. А Таня каже, червона смородина. Вона якась така. Я думаю, що за екзотика, що за морелі? Хто морелі? Ну це як у бабушки Маші ці, морелі. Морелі – це смородина, абрикоса. Такий жаргон старий. Короче. Роблять і цей, побачили в інтернеті, желе. З кого? З оцих червоних? Так. Да. Типа цей. Ну, і там, що воно виходить? Та нічого, варять, трохи додають води, потім цукор, по-моєму, потім перетирають, потім цукор. А тут воно застиває. Ти бачиш, які ці кущі гарні? Вони в тіньку, між сливами. Я вони... ж кажу, тобі треба цей клапоті забивати деревами. Деревами? Угу. Так тут маліна. Маліна хай буде вона з боку, а от там, де жарко. А горіхи не в тему там будуть, так? Да? Ні. Горіх все таки як розвалиться. Ладно, давай будемо обривати. Щас, секунду. Короче, Таня компот делає цей же ж і каже мені, я передивилась кучу відео. Ні, це автоматичний, там нічого не реагує. Ну, блін, бо минулий раз... Давайте механічним, це дерьмо. Ну я можу тим. Ні, давай ми... Я просто у тим механічним, я от у банку отак стою 10 хвилин, мені кажеться, що ще мало і так 10 хвилин. Давайте механічний. Каже, передивилася кучу відео, каже, замітила одне, що каже, всюди закидають все жінки, а чоловіки закатують. Давай мені той механічний. Та давай не клацай. Так що зараз вийшло з того всього 5 банок. Там і порічки, і смородина, і йошта, і трещить спеціально на нерви діє.
Таня каже, треба щось з кабачками робити, бо капець кабачків багато. Я тільки що на таркулям там, щас їм намішаю з вітамінами там. І пішов ще насобрав почти два відра. Отако. І такі м'ягенькі, хороші. Це я натер, що ще трохи натру, дам курям. Треба, мабуть, буде там ще більше в'яжеться. Може віддати кому, хто нуждається. Другий день. Ми ніяк не можемо дописати до попереднє. Коротше, приїхав я сьогодні торгую, бо Таня зайнята трохи, працює. Завезли ковбаси. Ковбаси. Люда привезла нам ковбас, масло. Кусок сира взяли. Да-да, з Венегородський взяли. Накладна навіть є, можу показати. А то будуть опять казати, що в Юри сир з Венегородський. Коротше. І в Тані було день народження. І Люда передала кусок сиру, шоколадка, ковбаска. І каже, зошит. Каже, я бачила, в Тані закінчується зошит. Каже, віддай їй зошит. Так що я зараз піду вручу. Тань. От люди тобі з кошачим. Ти не позвав. То, так я думав, ти на співбесіді. По 12. Косок ковбаси. Треба було позвати. Коротше, ми з'їздили в Шевченкове, бо Тані там треба якийсь рецепт з кабачків, а треба перець. А у нас перцю не було. Поїхали, взяли перець. І знайшов у цьому, іди сюди, сітку таку, що тіньок робити над цими, що зробимо над огірками. То в Шевченковому дешевше сітка, що тіньок робити. В Шевченковому дешевше, чим з Вінігородки. Взяли ще 7 метрів. Зараз заб'ємо так колишки і натягнемо її. Поняв? Все, коротше, доробили. Позабував я обзели і посередині, і по краях. Натягнули цю сітку. І так вийшло. Але треба було чуть-чуть довшу. Таня, я не знаю, якими шагами міряла, може вона ступала півтораметровими. 7-7 метрів. Взяв 7 метрів, а там ще десь метра два не вистачає. Ну то нічого. Провіримо на цей рік, як воно буде так. А потім, якщо що, візьмемо більшу. Думаю, трохи тіньок їм дасть. Буде краще. Не будуть горіти. Тань, ти де? Коротше, ми тільки приїхали. Щас, як завжди, блін, зараз будемо, Таня, кабачки ставить, ще вони 40 минут прокипять, і будемо закривати кабачки. Вже 10-й час, да? Вже почти 10. Коротше, у 12 ляжемо. Перша закрутка цей рік. Яка перша? Ні, так я говорю взагалі. Компота 5 банок і кабачки. Кабачки. В томаті чи в чому вони там? В соусі лечо. Кабачки в соусі лечо. І компотик. Ну компот буде ще. Да? Пахне так. А, це остаток. Це все, що осталося, да. Ну, я так думаю, у мене ще одна баночка. Розкажи коротко рецепт. Бери 3 кілограма кабачків, виріжемо такі, наче огурчики, поняли за цей. Туди додаємо 5 перця болгарського, 2 головки чеснику, ну перемелюємо там, додавали. Потім додавали 2 столові ложки солі, стакан цукру, стакан олії, пів стакана оцту, перемішали, оце соус лечо, руна в банці, перемішали, на 3 години залишили, потім прокипятили 40 хвилин, закрили все. Банки простерилізували. Ну, конечно. Рецепт від Тетянки. Ні, це взагалі з тіктока рецепт. А, з тіктока? Ну, полезний тікток. Як я його сказала. А, ні, а взагалі від Насті. Настя мені скинула з тіктоку, дівчинка з інстаграму. Да? Так що то Настя мені скинула. А вона його побачила в тіктоці. А люди писали, що теж вже робили, то нормально. Все, всім пока. Пока.